До виборів готові, запевняють у Дніпровському технікумі енергетичних та інформаційних технологій. Антисептики, рукавички, маски їм уже надали. Заступниця директора з навчальної роботи закладу розповідає, до карантинних вимог уже звикли. За 20 пляшок із антисептиками розставлять на столах та розвізять на стінах. Людей, що прийдуть без масок, доповнив голова виборчої дільниці номер 121-466, готові забезпечити. І для комісії досить, і запас певний є. Тут 50 у одній упаковці, 14 упаковок, тобто 700 масок. 700 масок, 18 санітайзерів по 300 мл та 4 великих по літру. Я гадаю, що так. Певні досвід ми вже набули ще весною, тому у нас є наліпки, є дезінфікуючі засоби, які технікум надав в коридорі, є мило, є паперові рушники. З тими, хто навідріз відмовиться маску надягати, розбиратимуться поліцейські, розповідає член виборчої дільниці номер 121-464, яка розташована в Придніпровському професійному ліцеї. Ніяк не буду боротися, просто не будемо запускати на дільницю, та й все. Будуть співробітники поліції, будемо звертатися. А як ми можемо боротися з ними? Ніяк. У нас немає речаїв. Для чіткої координації виборців і зменшення скупчень на підлозі зроблять спеціальні наліпки. До того ж, біля столу за карантинними вимогами можуть перебувати не більше 3 осіб, тож решта бажаючих чекатимуть на свіжому повітрі. Тим, хто прийде голосувати із підвищеною температурою, скористатися волевиявленням також дозволять, запевняє голова виборчої дільниці номер 121-320. Вона в НВК номер 12 на проспекті Пушкіна. Для них підготували спеціальні кабінки, схожі на звичайні, але стоять окремо і з надписом на папірці 37,2. У нас будуть запускати по одному чоловіку, міритися буде температура нашими сотрудниками, і проходити к столу після того, як поміряли. В случае у чоловіка є температура 37,2, у нас буде віддільна кабінка, ми його провожаємо туди, і він там приймає свої всі дії. Кожні 4 години за тими ж вимогами Кабміну на дільницях повинні робити вологе прибирання і дезінфекцію. На це фінансування ніхто не виділяв, розповідають на дільницях. Тож подекуди дезінфікуватимуть приміщення самі члени комісії. В НМК номер 12, до прикладу, залучили шкільних прибиральниць. Вже розподілено чергування наших технічних працівників, і всі вони одночасно з виборчим процесом будуть проводити дезінфекцію приміщень. Як воно буде насправді, дізнаємося скоро. 9 канал слідкуватиме за виборчим процесом. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.